Привіт! Я Надя і це мій канал UX Тістечка. Що таке фонд Awesome та як ним користуватись? Фонд Awesome – це величезна бібліотека іконок, які працюють як шрифт. Така реалізація робить його надзвичайно зручним для використання як дизайнерами, так і розробниками. Давайте подивимось, як це працює. Заходимо на сайт Фонд Awesome та скачуємо собі безкоштовну або Pro-версію для десктопа. Всередині папки ми бачимо SVG-іконки для брендів, а також іконки Regular та Solid. Але нас більше цікавить саме шрифт. Він тут в окремій папці. Встановлюємо. На сайті переходимо в меню Icons на всі іконки. Бачимо, що є кілька типів – Duotone, Light, Regular, Solid та Thin. Тож можна профільтрувати за типом. Переходимо в «Фірма». Обираємо фонд Awesome. В Pro-версії можна просто написати слово. Ми йому слово, він нам іконку. Дуже зручно. В шрифтових іконок можна так само зробити символи, як і зі звичайних. Розмір іконки контролюється розміром шрифта. Щоб знайти потрібну іконку, можна вбити назву в пошук на сайті. Обираємо іконку. Далі є два способи її використання. Спосіб перший. Копіюємо назву іконки та вставляємо цілу назву в «Фірма». Спосіб другий. Копіюємо з сайту гліф і так само вставляємо. Ще одна цікавинка, що є на сайті, це Icons Wizard, доступний в Pro-версії. Тут ми можемо робити комбіновані іконки. Пиши в коментах, якщо в тебе виникли запитання. Підписуйся на мій канал, жми на колокольчик, щоб нічого не пропустити.